Комітет постійних представників Євросоюзу дав згоду на початок переговорів про безвізовий режим для України. Тепер розпочнеться обговорення проекту між Радою ЄС та Європарламентом. На інтернет-сторінці Ради ЄС написано, безвізовий режим для України та Грузії набуде чинності тільки но вигадають запобіжний механізм призупинення безвізу. Щодо візової лібералізації з Грузією, в ЄС вже прийняли позитивне рішення.